Друзі, привіт! Салон костюмів та аксесуарів до Хеловіну. Молодці, чоловічі, жіночі та дитячі костюми. Чоловічих костюмів два у розмірі L. Два жіночих костюми у розмірі L та M. Дитячі костюми на дівчинку розмір на 4-6 роки. Та на хлопчика на 2-4 роки. Колготи дитячі розміри на 10-12 років. Та дорослі у розмірі L та M. Заколки для волосся. Обруч. Надувний декор. Та сумочки. Замовляєте цей лот у наших менеджерів. Детальна інформація під відео. І всім дякую за увагу.